Мої вітання всім глядачам на парламентському проєкт «Позиція». Сьогодні в нашій студії політичну ситуацію в країні проаналізує народний депутат України Володимир Литвин. Володимире Михайловичу, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про можливість переформатування уряду, якщо за місяць міністри не проведуть якісних змін. От як ставитися до цієї заяви? Це елемент передвиборчої кампанії, чи все ж таки це аргументована позиція необхідності змін в уряді, на вашу думку? І перше, і друге. Зрозуміло, що за місяць міністри нічого не зроблять, якщо вони не зробили за понад цей період. Тому це крок на випередження, і я розумію добре, що прем'єр-міністр – людина доволі молодого віку і не дуже хоче спалювати свою політичну перспективу. А сьогодні рейтинг його політичної сили падає. Взагалі в рейтинг влади є відмінним, бо значно більше людей не довіряє, ніж довіряє і представникам влади, і інститутам влади. І зрозуміло, що восени депутати будуть вимагати жертв. І зрозуміло, що це крок на випередження. Якщо ти не можеш протистояти процесу, ти його маєш очолити. Тим більше, що як мінімум дві посади будуть виставлені на конкурс міністрів. Я маю на увазі посаду міністра екології і, очевидно, міністра охорони здоров'я. Оскільки проблема сьогодні в охороні здоров'я... Чи не найгірша ситуація по міністерству? Вона найгірша, вона кричить, вона волає. Люди вмирають без будь-якої допомоги. Значна частина людей, особливо в сільській місцевості. А якщо не прив'язуватися до інших прізвищ, які ще напрямки в роботі уряду ви вважаєте найпроблемнішими? Я думаю, що немає підстав взагалі говорити про успіхи, про реформи. Формально, якщо аналізувати, що зроблено, то в цьому плані можна говорити про Міністерство внутрішніх справ. Хоча ми всі є свідками, очевидцями того, що спокійніше, захищеніше люди себе не почали відчувати. І це, цьому є пояснення. В країні триває війна, гуляє зброя, і той, хто має автомат, той є авторитетом. А чи можна продовжувати списувати відсутність змін на оцей чинник, який ви згадали? Війна на Сході, відсутність коштів? Чи вже не можна абсолютно, прошу? Але сьогодні будь-яка критика, обґрунтована з приводу того, що гасла не співвідносяться із практичною ситуацією, викликає крик обурення, незадоволення. Ти отримуєш тавро, як мінімум, агента Москви, бо, мовляв, війна і потрібно терпіти. Це намагання списати все на війну і водночас збагатитися. Бо ви ж прекрасно розумієте, що в нас, коли борються з корупцією, її успішно очолюють. Говоримо про уряд, а якщо говорити про парламент, чи робить він зі свого боку усе можливе для законодавчого закріплення тих майбутніх змін, які має впроваджувати виконавча влада? Я думаю, що фактом є те, що ті закони, на яких наполягав уряд і президент України, вони приймались складно, але вони приймалися. Це добре видно на прикладі пропозиції щодо змін до Конституції, хоча сьогодні мені бачиться, що проблематично буде прийняти, бодай, одну зміну і набрати 300 голосів з огляду на те, що зараз політичні сили, які представлені в парламенті, насамперед відмобілізовані на місцеві вибори, ставки надзвичайно високі. Тому тут буде позірне протистояння, буде і принципове протистояння, оскільки, скажімо, сьогодні прихильників децентралізації у тому варіанті, який запропоновано в проєкті змін до Конституції, за який Верховна Рада проголосувала десь трохи менше, ніж 290 голосів, значно менше, ніж опонентів, і вони більш активну і наступальну позицію займають у цьому плані.
От ви згадали про наближення місцевих виборів. Останніми днями про це дуже багато говорять, але в контексті можливості проведення цих виборів на контрольованій території Донецької і Луганської областей. На вашу думку, чи можна взагалі заборонити проведення виборів там, де сьогодні не стріляють, або відкласти їх до 2017 року? Справа тим, що цю проблему не вирішує одноосібно Україна. Ви знаєте наполягання союзників України для того, щоб якомога швидше вирішили проблему щодо особливого статусу, у нас так м'яко кажуть, організації місцевого самоврядування, а по суті то пропозиція полягає в особливому статусі для окремих районів Донецької і Луганської областей. Тому наполягання буде з боку Європи, з боку Сполучених Штатів Америки, щоб бодай крок було зроблено і на тих, як мінімум на тих територіях, які контролює українська влада, були проведені вибори, хоча це є виклик і ризик для влади. Але я вважаю за необхідне ще раз наголосити, що закон настільки складний і виписаний під бажання, російською мовою кажуть, хотілки депутатів і парламентських фракцій, що на цих виборах результат отримає той, хто має адміністративний ресурс, хто має організаційні можливості і хто має необмежені фінансові ресурси. Я стверджую, що реально вибору не буде, в тому числі з огляду на складну і заплутану виборчу систему, яку запропонували. І ще один аспект. Я думаю, що дуже неохоче будуть люди йти працювати у виборчі комісії з огляду на те, що члени виборчих комісій будуть відчувати на собі тиск політичних гравців, насамперед тих, які хочуть закріпити свій успіх, я маю на увазі успіх парламентський на місцевому рівні. Продовжуючи тему неконтрольованої території і можливості проведення виборів на ній, хочеться почути вашу оцінку аргументації. Зокрема, очільників Донецької та Луганської цивільно-військових адміністрацій, вони говорять здебільшого про дезінтегрованість та дезінформованість місцевого населення. Чи є це достатнім аргументом? Можна будь-які аргументи, але справа в тім, щоб привести на всій території Донецької і Луганської областей, звісно, треба, щоб не було людей зі зброєю. Звісно, треба, щоб був контрольований кордон. І я думаю, що представники самопроголошених Донецької, Луганської областей, якщо вони вважають, що вони мають підтримку людей на відповідних територіях, вони повинні зробити все, продемонструвати свою волю для того, щоб відбулися вибори. Але, знову ж таки, коли ми так весь час говоримо, що ці вибори повинні відбуватися під контролем з боку ОБСЄ, то ми тим самим визнаємо, що ми не є самостійними в прийнятті рішень і що частина територій, по суті справи, є підмандатними міжнародним організаціям. Я повинен сказати, що тут позиція надзвичайно складна і вразлива щодо центральної влади. І тут потрібно відмовитися від тих лінійних підходів, від лінійних закликів, бо тільки призначить керівника в область, він ще не зрозумів, що таке область, скільки в ній районів і яка ситуація, я вже починаю просторікувати про те, що жодних виборів не повинно бути. Не треба дратувати людей. І не треба демонструвати, що влада не довіряє людям, що, мовляв, вони зроблять неправильний вибір. Треба дати можливість їм зробити вільний вибір, і тоді вони будуть нести і мають нести відповідальність за цей вибір. Тобто ваша позиція скрізь, де це можливо, вибори потрібно провести? Звичайно. Але водночас, дика норма записана у законі про вибори, що Центральна виборча комісія повинна визначитись, в яких районах не можна проводити вибори і подати відповідну інформацію на затвердження Верховній Раді. Очевидно, це має зробити президент, якому підпорядковані військово-цивільні адміністрації. Але це повинно бути аргументоване, прозоре таке рішення, яке було прийнято людьми. Але треба налаштовуватися, прагнути на те, щоб провести вибори, і тоді стане зрозумілим, як далі діяти. Люди повинні взяти
Ми ж говоримо про децентралізацію, відповідальність за організацію життя не тільки на певних територіях, а й відповідно в усій країні. Володимире Михайловичу, не можу не спитати вашої думки як досвідченого політика. Звісно, що через такі випробування Україна раніше не проходила, але все ж таки самопроголошені республіки заявили про проведення виборів 18 жовтня, тобто до всеукраїнських. Як ми маємо ставитися до цього факту? Чи просто проігнорувати його? Ну, справа в тім, що не можна ігнорувати, вже Крим проігнорували. Треба вести відповідну роботу. Треба аргументувати позицію України, чинити цивілізований дипломатичний та інші в межах зрозуміло прийнятності форми тиску для того, щоб не поглиблювати конфлікт. Ми вже зараз бачимо, що по суті справи Мінськ-2 не працює. Ми бачимо, що сьогодні на сході України по суті справи розгортається протистояння і поглиблюється протистояння між Росією і Сполученими Штатами Америки. І очевидно, Росія і Сполучені Штати Америки і Україна повинні більшою мірою отут працювати над тим, як розв'язати цю проблему. Бо Європа переобтяжена своїми проблемами, і якщо аналізувати публікації в західних ЗМІ, відчувається стома, і навіть, якщо хочете, такого роду розуміння позиції Росії і нерозуміння позиції України. Я повинен сказати, що кількість критичних публікацій щодо України і щодо української влади зростає. Причому в авторитетних західних і американських виданнях. От ви згадали позицію Заходу стосовно виборів на контрольованій території. Ніхто в Україні не виключав факту тиску у питанні змін до Конституції. А теоретично можливий тиск у питанні визнання чи проведення виборів на неконтрольованій території? Питання в тому, що я б утримався від слова тиску. Треба просто брати Мінські угоди і читати. Розумієте, да, там ця позиція щодо особливого статусу, да, вона після першого десятка йде позиція, яку потрібно викинути. Але ми повинні розуміти, що деякі позиції мають конкретну часову прив'язку, а деякі не мають. І на Україну будуть тиснути. Ми зробили крок цей, і від нас будуть вимагати, щоб демонстрували волю для того, щоб загасити полум'я цього конфлікту, який несе нестабільність і для Європи. Тому треба казати відверто, що такий тиск буде. Але тиснуть на того, хто піддається тиску, або хто не може аргументувати своєї позиції. Але для остаточного врегулювання цього конфлікту нам не уникнути без проведення виборів на цій території? Якби виборами вирішена була проблема, то можна було б декілька разів провести ці вибори. Я ще раз приверну увагу до тієї обставини, що сьогодні ці зіткнення між, по суті, справи на території України, ядерних держав за сфери впливу. І Україна складає тут геополітичний, економічний та інші інтереси для от такого протистояння. Наступне питання стане предметом розгляду парламенту вже цього місяця, ви його вже згадали, це зміни до Конституції. Наприкінці місяця має відбутися позачергове засідання. Ви для себе визначилися, як ви будете себе поводити у сесійній залі? Утримаєтеся, підтримаєте чи не будете підтримувати ці зміни? Питання в тім, що я голосував за цей закон про децентралізацію, розуміючи, що потрібно продемонструвати рух, розуміючи, що є тиск на Україну, на керівництво держави. Разом з тим я повинен сказати, що сьогодні за цей документ проголосували лише 204 представники коаліції із більш ніж 300. А при цьому я зауважу, що вони поділили все, що можна поділити в питаннях влади, всі посади.
а 95% рішень Верховної Ради взагалі приймається тоді, коли голосують депутати, яких викинули з політичного процесу, окрім поділу посад і окрім розв'язання проблеми накопичення коштів для виборчої кампанії, фракції коаліції демонструють таку очевидну яловість і небажання брати на себе відповідальність. Сьогодні я мушу сказати, що я не бачу перспективи набрання 300 голосів, бо вже в середині політичних проєктів, політичних партій, які представлені в Верховній Раді і які входять у склад коаліції, з'явились нові політичні проєкти, кураторами яких є люди, які аж ніяк не горять бажанням підтримати українське керівництво для того, щоб воно виглядало цивілізовано в очах європейських партнерів. Діє принцип «чим гірше, тим краще». А на вашу думку, це матиме якісь наслідки для самого парламенту? Дехто говорить про неспроможність. Це буде мати наслідки негативні для країни. Оскільки буде заявлено, що Україна не виконує взятих на себе зобов'язань. Розумієте, коли Україна взяла на себе зобов'язання, то, очевидно, треба було б нав'язувати свої правила постійно гри, продемонструвати свою волю до розв'язання усіх цих питань. А в нас, розумієте, АТО всі кричать. Що таке АТО, коли блокпости і оборона? Це позиційна війна. Треба тоді називати речі своїми іменами, якщо ми не можемо вирішити цю проблему в той спосіб, в який взялися вирішувати. Вже декілька народних депутатів з більшості, зокрема тих, хто був в нашій студії, припускають можливість внесення коригувань чи змін у вже прийнятий закон про місцеві вибори. Вашу думку стосовно цього закону ви озвучували минулого разу у нашій студії. На цій стадії ви вбачаєте за можливе внесення якихось змін? І чи не заблудує це ще більше учасників виборчої кампанії? Я вам скажу, що процедура сама прийняття закону і те, що Верховна Рада України проголосувала за концепцію закону, а потім його тривали декілька тижнів, писали. Це буде, мабуть, у майбутньому предметом спеціального дослідження, тому що, по суті справи, так закони не приймаються. І очевидно, що будуть пропонуватися зміни у ці закони. Я не кажу вже про те, що залишились, знову ж таки, непідйомні суми, які потрібно внести як заставу для участі у виборах. Скажімо, голова, кандидат на посаду сільського голови, де він візьме 4800 гривень? Якщо він чесна, порядна людина, де в сільській місцевості є такі зайві гроші в людей? Тому це не вибори. Це просто змагання буде грошей. І як коли гучно говорили про те, що треба подолати корупцію на виборах, так створили закриту, по суті справи, суміш, таку гримучу суміш відкритих і закритих партійних списків. Ну, якщо, наприклад, буде партія великими літерами написано, маленькими літерами буде написано вождь цієї партії, але на конкретних округах там можуть не виставляти кандидатуру. А він буде сидіти в Києві на телебаченні і через ящик зомбувати людей, що вони проголосували за цю політичну силу, а потім заведуть невідомо кого. Бо люди ж не будуть читати ці простирадла із прізвищами. Я не кажу про те, що буде складна проблема забезпечити у списках 30% жінок. 30% жінок, не менше. Зрозуміло, що це треба робити. Але в нас, якщо брати склад депутатського корпусу, чим, так би мовити, нижчий рівень, хоча це неправильно говорити про нижчий рівень, тим більше там представництво жінок. Чим більше нагору, тим жінок менше. А в сукупності, наче все нормально. Якимись змінами до фактичної дати проведення виборів можливо відкоригувати цей закон, щоб він був більш-менш все ж таки зрозумілий і кращий, ніж той, який ми маємо на сьогодні? Скажу максимально відверто. Це не та проблема, яка мене пече і хвилює.
проблема найскладніша, найостріша. Як дітям спорядити дітей, як батькам спорядити дітей у школу? Як припинити свавілля закриттям шкіл? Як допомогти людям в лікуванні? Я не переймаюся цими проблемами. І мені люди під час прийому, під час зустрічей, в листах на цю тему нічого не пишуть. Вони вже абсолютно не вірять в те, що вони можуть вплинути на організацію влади в країні. І це найгірше. Бо люди повинні зрозуміти, що як вони будуть обирати, такою буде влада. Тим більше, що так чи інакше, процес передачі можливостей, фінансових можливостей на місця буде відбуватися. І люди повинні обрати таку владу, яка по-господарськи відповідально розпоряджалася коштами і вирішувала ті проблеми, які належить вирішувати. Ось і все. Ці проблеми, про які ви говорите, вибори 25 жовтня, вони здатні покласти початок у вирішення цих проблем, якщо люди все ж таки зроблять правильний вибір? Я думаю, що вибори будуть неадекватні. Я перепрошую за те, що я наперед даю такі песимістичні оцінки, але я думаю, що самі організатори виборчого процесу дуже складно будуть розбиратися у цих законах. Я відповідально заявляю, що 2-3 депутатів, які голосували за цей закон, його хоч бодай погортали. Я не кажу вже про те, що якщо закон більше 100 статей, його не можна розглядати за скороченою процедурою в один момент. Його ніхто не читав. Зараз наймуть розумних юристів, людей, які читають, які складуть короткий конспект, і будуть готувати все те, що потрібно готувати для партійних вождів. Але зрозуміло, що для цього потрібні величезні будуть гроші. Я розумію, що сьогодні буде величезний запит на юристів, на технологів, на політтехнологів, на політологів, на журналістів, які значною мірою будуть вирішувати долю виборчої кампанії, а відповідно долю країни. Не народ і навіть не політики. На завершення нашої розмови хотілося б почути ваш глобальний прогноз політичної ситуації в країні. Отут цікаво навести два приклади. У Росії так званий комітет спасіння України Микола Азарова заговорив чомусь про парламент, про президентські вибори. В Україні все частіше ми чуємо про можливі дострокові парламентські. От які сценарії малюєте ви, чи мало ймовірні розвиток саме у таких сценаріїв? Чи можливий контрреволюційний переворот? Взагалі, чи варто нам чекати на серйозні потрясіння найближчим часом? Краще не чекати. Краще оптимістично дивитись на життя, а для цього потрібно працювати. Щодо згаданого комітету національного спасіння, ну, навіть переклад – це калька з російської мови, тоді треба не спасіння, а порятунку. Я думаю, нічого дивного немає, це просто продовження сумної української традиції формувати уряди в екзилі. Тому все буде визначати від того, наскільки Україна зможе проманеврувати і пройти шлях щодо розв'язання тих документів, які вона підписала. Мені бачиться, що знову ж таки треба дослухатись до тих людей, які пропонують наполягати на різних форматах. Нормандська четвірка, да? Мінський формат, Росія, Сполучені Штати Америки і Україна. Я думаю, це був би найбільш результативний якраз на даному етапі формат, бо всі інші показали свою нежиттєздатність. І від цього буде залежати ситуація в Україні. Зараз вже нас лякають відсутністю енергоносіїв. І я думаю, тут потрібно було б уряду більш предметно займатися цією темою. Бо для України буде головне, як вона зустріне і пройде зиму.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з парламентським і далі.